В галереї «Ужгород» відкрито пленерну виставку. Експозиція репрезентує художні роботи, створені з першого міжнародного художнього пленеру, який цієї осені пройшов у селі Кострино Великоберезнянського району. Організатор виставки Віктор Бункін каже, що подібний захід проводиться в третій раз і ставить собі за мету долучити до виставки ще більше країн та художників. Експозиція представлена 34 роботами художників Словаччини та Польщі, а також й українськими, зокрема з Львова, Черкас та Закарпаття. Я в даний момент проживаю в Словаччині, але співвласник готелю клубу «Віссон», який на Великоберезнянському районі знаходиться. І в нас проходив в жовтні місяці пленер із участю закордонних художників, і так в частності Словаччини та Польщі. Ну, знаю практично всіх із 15 художників. Це з Ужгорода сім'я Малишів, потім Данилич Тарас, народний художник, потім заслужений художник України Кузьма, із Кострин дуже перспективний художник Василь Дуб. Ну і львівські художники – це Гап'як і Стогнут Віктор. Потім сім'я Кравчуків із Черкас, із Словаччини дуже хороша художниця – це Лакомі Мілка. Пан Тарас – досвідчений художник, який не тільки бере участь у пленерах, а й організовує їх. На виставці представив для споглядання картину, яку назвав «Покрови в селі Кострино». Цю роботу я намалював на пленері, який відбувався недавно в селі Кострино. Якраз у Кострині престольний праздник покрови. От. Ну, я вирішив роботу так, як я малюю такі багатофігурні роботи. Я вирішив цю роботу присвятити тому празднику, який відбувається в Кострині. Там дуже гарна дерев'яна церква, такий пам'ятник дерев'яної архітектури. Іван Дідик – заслужений художник України. Народився і виріс у селі Кострино. Каже, що там надзвичайно гарні місця, які можна малювати безкінечно. Значить, у мене тут представлені дві роботи. Одна – олійний живопис, друга – пастельна. Хата Верховинська і Ужоцька церква. От. У пленерах дуже часто, а, на жаль, в своєму рідному селі дуже рідко буваю. Хоча там дуже гарні пленери проводяться, але в силу певних обставин там рідко буває. Дуже гарні, чудесні місця там. Триватиме виставка впродовж місяця у галереї «Ужгород», аби усі бажаючі змогли насолодитися самобутніми місцями Великоберезнянщини – одного із найпривабливіших районів для митців.